Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Ольга Бондарчук. День гідності та свободи відзначає Україна сьогодні. 21 листопада 2013 року на Майдан Незалежності у Києві вийшли люди проти скасування тодішньою владою підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Цей день і став початком Революції Гідності. Спершу акцію підтримали студенти, але після жорстокого розгону молоді до них доєдналися мітингувальники з усієї України. Вони вже вимагали імпічменту тодішнього президента Віктора Януковича. Протести тривали до кінця лютого. У протистоянні з силовиками загинуло понад 100 людей, яких пізніше охрестили Небесною Сотнею. Її річницею ми відзначаємо вже вчетверте, але цього року вперше можу прозвітувати суспільству, що одну з ключових вимог Майдану виконано. Угоду про політичну асоціацію та зону вільної торгівлі з Європейським Союзом з 1 вересня набула чинності. Разом з вступом в дію безвізового режиму для українських громадян угода про асоціацію знаменує наш остаточний і безповоротний розрив з колоніальним малоросійським минулим. Пам'ять полеглих у протистояннях на вулиці Інститутській сьогодні вшановували у Києві. З квітами до Алеї Небесної Сотні люди йшли від самого ранку. Були серед них і свідки подій чотирирічної давнини. З якими думками та емоціями прийшли, знає Даніїл Снісар. Тоді, в листопаді 2013-го, важко було уявити, що мирна акція з кількома десятками студентів переросте в загальнонаціональний протест. І що тут, просто в центрі столиці, литиметься кров. Сьогодні пробійню на Інститутській нагадують портрети вбитих учасників Революції Гідності. Настільки боляче, тому що я сама мать, сама бабушка, прабабушка. І так хочеться, щоб в країні у нас було все добре, щоб ці хлопці не даром погибли. Пам'ять загиблих героїв вшанували молебнем. На Алеї Небесної Сотні учасники Євромайдану, друзі та знайомі полеглих від снайперських куль. Я сюди кожну неділю ходжу. Відчуття в мене таке, що ми переможемо всю от цю структуру, яка зараз у нас є. Самі учасники революції про події згадують неохоче. Андрій допомагав пораненим, коли снайпери відкрили вогонь. Каже, біль через смерть побратимів не може перебороти досі. У будинку офіцерів був польовий шпиталь, ну, майданівський польовий шпиталь. Ми туди заносили Сергія Дідича, якого занесли потім у Небесну Сотню. Це вони із Франківщини. А 20 лютого, ну, ми з хлопцями виносили це Женю Котляра з Харкова і Паньківа. Це він з Вінниччини. Свічки пам'яті побратими загиблих запалили й на Майдані Незалежності. Там відкрили виставку спогадів трагічних подій. У такий спосіб хочуть ще раз нагадати про подвиг, який здійснили герої Небесної Сотні. Даніїл Снісар, Олексій Шматов, новини, телеканал «Інтер». День гідності та свободи відзначали по всій країні. Люди виходили на головні площі міст, щоб пригадати, з чого все починалося, і вшанувати пам'ять тих, хто заплатив за свободу найвищу ціну. Як усе відбувалося, дивіться далі. У Львові в День гідності влаштували товариський футбольний матч. На полі команди учасників АТО та депутатів міськради. За грою пильно стежили вболівальники та звичайні перехожі. Рахунок відкрили військові. Вони ж завершили турнір перемогою з рахунком 3-1. Хлопці досить великі терміни не грали в футбол. Дехто говорить 3 роки, 5 років, дехто рік. Нам потрібно виграти і показати, що учасники – це не тільки люди, які тримають зброю, а люди, які всебічно розвинені. У Кропивницькому люди принесли квіти до меморіальної дошки Герою Небесної Сотні Вікторові Чміленку. Її встановили на одній з вулиць міста, яку перейменували на честь героя. Кілька сотень людей зібралися на мітинг реквієм. Прийшли й учасники тодішнього місцевого Євромайдану. Вшанували хвилиною мовчання всіх полеглих під час Революції Гідності та загиблих на сході України. Ми вийшли перший раз на наш Кіровоградський майдан 24 листопада. Тоді дві студентки педуніверситету зробили заклик людей вийти через соціальні мережі, і ми вийшли. Тоді нас було небагато, можливо, трохи більше 100 людей. З покладання квітів розпочався день і в Дніпрі. Жителі міста прийшли до Алеї пам'яті пом'янути героїв Небесної Сотні. Після хвилини мовчання священники відслужили панахіду.
Люди, які ну, реально дивляться на життя, вони бачать, що зміни реально відбуваються. Так. Інша справа, що вони могли бути інтенсивніші, але ми не повинні забувати, що в нас йде війна з ворогом. А в Івано-Франківську відкрили меморіальну дошку Вікторові Яков'яку. Правоохоронцю, який загинув у травні 2014 року, в збитому терористами гелікоптері поблизу гори Карачун на Донеччині. Встановили знак у професійному будівельному ліцеї, де він колись навчався. Вшанувати пам'ять героя прийшли рідні, друзі та бойові товариші. Галина Якушка, Олена Бринза, Олена Мендалюк, Жанна Дучак, Андрій Кравець. Новини телеканал Інтер. Наш День гідності відзначали навіть за океаном. В українському посольстві у Вашингтоні зібралися дипломати, військові аташе десятків країн-партнерів нашої держави і представники Пентагону. Формально це можливість висловити підтримку Україні, а неформальні розмови точилися довкола ймовірного надання Києву летальної зброї. Високі американські чиновники підтвердили, Рада нацбезпеки США ухвалила позитивне рішення щодо ракетних комплексів «Джевелін». Тепер чекають лише на підпис Дональда Трампа. Всі мої контакти раніше і зустрічі в Раді національної безпеки підтверджують, що в РНБ є підтримка України не тільки загальна, але й стосовно надання оборонних озброєнь. Поради президенту надання такого виду озброєнь прийняті і Пентагоном, і Державним департаментом. Тобто на сьогодні правда в тому, я можу це підтвердити, що ця підготовча робота велика, вона проведена. І в принципі залишається рішення президента Сполучених Штатів, яке має підґрунтям і кошти, і політичні поради. Генпрокуратура офіційно запрошує Віктора Януковича з'явитися на допит. Про це повідомив голова Департаменту спецрозслідувань ГПУ Сергій Горбатюк. За його словами, екс-президента він чекає вже завтра, 22 листопада, для проведення слідчих дій. Горбатюк розповів, що у справі злочинів проти активістів Майдану відкрито 117 кримінальних проваджень. Близько півсотні обвинуваченим вже винесли вироки, а в український бюджет повернули 39 мільярдів гривень, вкрадених соратниками Януковича. 21 листопада тепер відзначатимуть своє професійне свято українські десантники. Його перенесли з 2 серпня. Крім того, вони носитимуть іншу назву – десантно-штурмові війська. Про перейменування оголосив Петро Порошенко під час урочистостей на Михайлівській площі у Києві. Він зазначив, що свято українського десанту приурочили до Дня Святого Михаїла, їхнього небесного покровителя. А замість блакитних наші десантники носитимуть тепер темно-бордові берети. Це колір крові десантників, пролитих в боях за Україну. І якщо поглянути на сучасну історію Збройних сил України, то немає в ній жодної сторінки, де б не йшлося про воїнів-десантників та ваші подвиги. Це ви прославилися в боях з російськими агресорами згору Карачун та Савур-Могилу, в обороні Донецького і Луганського аеропортів. 469 десантників не повернулися з бойових завдань, загинули в запеклих боях з російськими окупантами. І до подій на сході. Бойова ситуація загострилася на півдні Донецького напрямку. По укріпленнях Селото біля Павлополя російські наманці випустили майже 100 мін різних типів, зокрема і забороненого 120-го калібру. Під час обстрілу загинув наш військовий. Крім того, ворог бив із важких мінометів по захисниках Чермалика і Талаківки. Атакували окупанти поблизу Мар'їнки, Водяного, Авдіївки і Новотроїцького. Майже щоразу силам АТО доводилося вгамовувати супротивника вогнем у відповідь. Репортаж Геннадія Вівденка. У свої 20 років десантник Олександр уже місяць на передовій. Зараз пильно стежить за ворогом. Каже, найкращим подарунком на свято було би побачення з рідними. Та поки що подарунки сталеві від окупантів. Мілкокаліберні, але буває мінометами закидають. Недавно закидали, ми дали відповідь, та вони заспокоїлись. Це мій перший раз, то трошки серце в п'ятки опустилось. Це промзона Авдіївська. Там зранку до ночі б'ють. Ворог обстрілює вдень і вночі. Є такі позиції, що навіть у ранній час та вдень не вщугають ворожі обстріли. От хлопці тримаються, спостерігають, дають адекватну відповідь. Погодні умови значно погіршилися. Глинистий ґрунт в окопах сповзає донизу. Бачите, дощ, лопати, в руки болото. Треба чистити, вбирати.
всяке буває, біжиш і можна спотикнутися. Так, копаємо помаленьку, та й все. З лопатами сьогодні. Ну, краще з лопатами, ніж ось так, зброю. Професійне свято десантники святкують на передовій ось у таких умовах. Траншеї в такому вигляді, плюс обстріли противника. Свято українського десантника бійці відзначають, як можуть, в умовах передової. Праздничний горох. Святкуєте горохову кашу? Ну, а що ж? Десантні війська – це насамперед. Для мене вони виконують самі тяжкі, самі неможливі задачі. І ми до цього всього готові. Максимум згадаємо своїх загиблих товаришів. Ця десантна бригада на сьогодні одна із найбоєздатніших в Україні. Їхні підрозділи звільняли Донбас по всій лінії фронту. На позиції під Авдіївкою після дводенного дощу пішов густий сніг. І для цих хлопців це найменше з неприємностей. Вони лише усміхаються, адже ніхто крім них. Геннадій Вівденко, Євген Пахальчук, Анатолій Воробєй. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. На Буковині учасники бойових дій вже другий рік оббивають пороги кабінетів чиновників, просять виділити їм обіцяну землю. Та, схоже, їх там чути не хочуть. Сьогодні бійці вкотре навідалися до високопосадовців. Що з того вийшло, Ольга Паламарюк розповість. У свої 23 Василь уже ветеран війни. Повернувшись із фронту, тепер мусить воювати в рідному селі, тільки вже з чиновниками. Хлопець уже другий рік не може отримати обіцяну державою землю. Ні для будівництва, ні для сільськогосподарських робіт. Мені на мої роки, що я міг заробити. Як я тільки відслужив строкову службу і через півроку попав в зону бойових дій. Можливо, хтось надіється, що поміняються закони, якісь і цю землю можна буде дуже швидко якось привласнити тих, хто має більше можливості. Жоден із 80 учасників бойових дій, котрі проживають у Великокочурівській територіальній громаді, землі не отримав. Куди тільки написали заяви. У селі у нас є земля, тому що землю надають в оренду. У нас була розмова з головою громади, чому землю надають в оренду, а не надають учасникам бойових дій. Як вони нам відповідають, там чагарники. Єдина земля, котру можуть використати військові, ось ця на території науково-дослідної станції. Щоправда, свої маєтки тут зводять люди не бідні. Хочуть будуватися учасники АТО. 11 гектарів поля просять уже другий рік та отримують лише відписки. Сьогодні вкотре йдуть на станцію. Скажіть, будь ласка, де директор? Де директор? Директор відрядженів сторожниці. До бійців виходить заступниця. Це їх за одне місце і туди на передову на один тиждень. О, то би добре було. Ми командиром не діли. Ви там були? Вам там на моя була. Вам положено там бути. Да. Хто кому положено, там йдуть. І от, там наче діти кожну, ну отак. За годину з'являється директор, пояснює, земля хоч і в межах села, та розпоряджається нею в столиці. А ділянками для бійців має займатися тільки сільська рада. На всі обурення людей чиновниця реагує агресивно. Скажіть фамілію, я подам на вас в суд. Все. Все, подати, не треба мене ображати і не треба мене обцяти. Я тут землю не рішаю за землю, на то є, це є державна земля, це є науково-дослідні поля, і це рішає Академія аграрних наук і Кабінет міністрів. А от у сільській раді пояснюють, в академію зверталися і не раз, там кивають на місцях. Вільних земельних запасів немає, тільки такі пагорби, скажімо, рівнинної частини немає. Ми скільки зверталися, не йдуть на співпрацю, скажімо так. Військові в розпачі, кажуть, втомилися від бюрократичного футболу. Просять директорку станції хоча б посприяти у виділенні землі. Вона ж укотре порадила їхати з цим до Києва. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Чернівецька область. Під Харковом грабіжники викрали з банкомата 200 тисяч гривень. Двоє чоловіків у балаклавах вночі пробралися до будинку культури селища Мала Данилівка. Зв'язали жінку-сторожа, підірвали банкомат. Потім забрали всі касети з грошима. Сторож не постраждала, але досі в шоковому стані. У банку пообіцяли 50 тисяч гривень в нагороди тому, хто допоможе знайти грабіжників. Банкомати у Харкові за рік підривають уже втретє, але жодного з крадіїв досі не знайшли. У Запорізькій області спалах кору. Хворих більше чи не щодня. Інфекція вже вклала на лікарняні ліжка близько сотні людей. Майже третина з них – учні Кушугумської школи. Сьогодні там захворіло іще двоє дітей. Як борються з недугою медики – далі в сюжеті.
Учні Кошугумської школи «Інтелект» зараз на канікулах. Тут припинили навчання через спалах кору. Минулого тижня в школі захворіло 14 дітей. Першу занедужила вчителька початкових класів. Від неї заразилися учні. Нині зафіксовано вже 37 випадків. В основному заболіли 80% тих, хто не привіти, або привіти тільки один раз, є вакцинація, не три вакцинації. До списку хворих додалися ще два педагоги. Таким чином в нас захворіла вчителька початкових класів, друга це, яка також спочатку лікувала ангіну. А потім вже вияснилося, що це кір, коли вже вона висипала і була направлена в інфекційну лікарню. Те ж саме і по вчителю англійської мови. У школі ще досі навіть у порожніх класах проводять санітарні заходи. На даний момент ми також проводимо хлорний режим по школі, провітрювання. У нас іде кварцування всіх класів. Загалом по області на кір захворіло близько сотні людей. Такий підйом заболіваємості об'ясняється тим, що корь – це висококонтагіозне заболівання з практично 100% восприємчивістю організму, у якого немає імунітету, при тесном контакте с инфекционным началом. Иммунитет, напомню, он формируется или путем прививок, или после перенесенного заболевания. Коли Кошугумська школа зможе відновити заняття, медики ще вирішують. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал Інтер, Запорізька область. Україна видворила з держави білоруського дипломата у відповідь на недружні дії Мінська. Про це повідомила речниця МЗС Мар'яна Беца. Ані його імені, ані посади не вказала, але додала, співробітник посольства вже залишив Україну. До такого кроку українська сторона вдалася через оголошення персона нон-грата радника українського посольства в Білорусі Ігоря Скворцова. Його звинуватили у шпигунстві. Скворцов нібито допомагав українському журналістові Павлу Шаройкові, якого білоруська КДБ затримала 25 жовтня і теж назвали розвідником, котрий нібито ще й створив свою агентурну мережу. У Міноборони України це назвали маячнею. Ангела Меркель не боїться нових виборів до Бундестагу і готова знову боротися за пост канцлера на чолі християнських демократів. А президент робить усе, щоб знайти інший вихід з політичної кризи. Тож, чи будуть у Німеччині нові вибори і коли? Тетяна Логунова розповість. Після політичного землетрусу сильний афтершок. Німецькі політики, схоже, вже розуміють, перевиборів не уникнути. Втім, до останнього сподіваються, раптом знайдеться інший вихід. Нових виборів через провал коаліційних переговорів у сучасній історії Німеччини поки що не було. Головний противник повторного голосування – президент Німеччини. Франк-Вальтер Штайнмайер зустрічається з лідерами партії, щоб переконатися, жодної надії на створення урядової коаліції немає. Напередодні він розмовляв з Ангелою Меркель, сьогодні прийняв у палаці Бельв'ю лібералів і зелених. А на завтра в президента запланована розмова з колишнім соратником, лідером соціал-демократів Мартіном Шульцом. Усім сторонам потрібно зупинитися і ще раз обдумати свою позицію. Партії, які пройшли до Бундестагу, повинні служити інтересам суспільства і країни. І я сподіваюся, що в найближчому майбутньому вони будуть готові говорити про формування уряду. Канцлер Німеччини, втім, уже відкрито говорить про нові вибори. В інтерв'ю одному з найбільших німецьких телеканалів Ангела Меркель заявила, краще перевибори, ніж уряд меншості. І вона готова знову боротися за крісло канцлера. Якщо будуть призначені нові вибори, то, звичайно, це не те, чого б хотіли виборці. Але нам доведеться це прийняти. І, якщо чесно, я нічого не боюся. Призначити нові вибори не так і просто. Президент повинен спочатку тричі винести на голосування парламенту кандидатуру канцлера. І тільки якщо вона тричі не набере абсолютної більшості голосів, у нього з'явиться право розпустити Бундестаг. Цей процес може тривати місяцями. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, новини Німецьке, бюро телеканалу Інтер. Німецька поліція затримала 6 сирійців, які планували теракти, повідомили у прокуратурі Франкфурта. Спецоперації провели одразу в кількох містах, залучили 500 правоохоронців. Прокурори припускають, що ця група злочинців готувала атаку з використанням вибухівки. Затримані чоловіки віком від 20 до 28 років. Усіх їх підозрюють у приналежності до терористичної організації «Ісламська держава». До Німеччини сирійці прибули як біженці кілька років тому. Кривавий теракт у Нігерії забрав понад 50 життів, а в Атлантиці тривають пошуки зниклої субмарини. Детальніше про ці та інші події – далі в огляді.
Щонайменше півсотні людей стали жертвами вибуху в Нігерії. Смертник підірвав себе в мечеті міста Мубі на сході країни під час ранкової молитви. За даними поліції, хлопцеві було 17 років, і він належав до терористичної організації Боко Харам. Утім, відповідальність за вибух на себе ще ніхто не взяв. До 21-го збільшилася кількість загиблих через повені в Греції. Тіло ще однієї жертви виявили в селищі Мандра у передмісті Афін. Воно найбільше постраждало через стихію. Тривають пошуки ще однієї людини. Повені почалися в Греції минулого тижня. Їх спричинили потужні зливи. Сотні людей опинилися без даху над головою і питної води. Нові деталі зникнення аргентинської субмарини. Командир підводного човна в останньому повідомленні, надісланому минулої середи, сповістив про поломку на судні. Мовляв, сталося коротке замикання в системі акумуляторів. Про це заявили в аргентинському флоті. Після цього на зв'язок субмарина не виходила. Пошуки судна тривають уже п'яту добу. Кілька країн спорядили на допомогу свої човни та літаки. На борту субмарини «Сан-Хуан» перебуває 44 людини. На південному Уралі в Росії радіаційне забруднення. В атмосфері виявили ізотопи рутенію, повідомляє сайт Росгідрометцентру. Найвищий рівень радіації зафіксували в селі Аргаяш Челябінської області, неподалік підприємства з перероблення ядерного палива «Маяк». Там вміст ізотопів рутенію в повітрі перевищує норму майже в 1000 разів. Про те, що на південному Уралі, ймовірно, стався радіоактивний викид, німецькі фахівці повідомили ще 8 жовтня. Проте держкорпорація «Росатом», якій належить хімкомбінат, це заперечує. Лондонські автобуси тепер їздитимуть на каві. Нове біопаливо, яким заправлятимуть транспорт, складається з дизельного пального та кавової олії. Постачатиме його компанія «Стартап». Свою продукцію вона вже продає для опалення будівель. Перехід транспорту на біопаливо дозволить скоротити викиди вуглецю в атмосферу. Перший медичний годинник розробили в Угорщині. Він аналізує усі показники організму власника і повідомляє про порушення в його роботі. Як працює дивоприлад, розкаже Аліса Орлова. Map Health Watch вимірює температуру тіла, тиск, пульс та рівень кисню в крові. Для цього годинник оснащений 6 датчиками. Вони цілодобово відстежують показники організму. У цього приладу дуже точні сенсори. Вони вловлюють важливі сигнали, які надсилає організм. Годинник із такими функціями та високою точністю аналізу даних – абсолютна новинка на ринку. Отриману інформацію розумний годинник передає на спеціальний телефонний додаток. Той, своєю чергою, аналізує дані. Якщо система помічає зміни в нормальній роботі організму, одразу повідомляє про це власника гаджета. Винахідники кажуть, головна перевага новинки перед традиційними медичними апаратами – це безперервний контроль. Адже в такий спосіб захворювання можна виявити ще в зародку. Іноді лікар за результатами кардіограми бачить, у пацієнта був мікроінфаркт, а він про це навіть і гадки не має. А якби носив годинник, одразу б отримав сигнал про порушення в роботі серця. Прилад налаштовується для кожної людини окремо. Визначає нормальний для неї тиск, пульс та температуру. Чим довше людина носитиме годинник, тим краще і точніше пристрій аналізуватиме сигнали, які надсилає тіло. Тож спрогнозувати ймовірні хвороби та порушення в роботі організму можна буде значно швидше. Наразі вчені випробовують 5 прототипів гаджета. А вже невдовзі годинник надійде у масове виробництво. Аліса Орлова, новини, телеканал «Інтер». І насамкінець ще про День гідності та свободи, який сьогодні відзначає Україна. У Чернівцях влаштували музичний вечір пам'яті. На центральній площі міста встановили піаніно, на якому грали під час Революції Гідності. Інструмент розмістили на тому ж місці, біля пам'ятника Тарасові Шевченко. Саме тут збиралися євромайданівці. Сюди небайдужі приносили волонтерську допомогу спочатку для столичного Євромайдану, а згодом для бійців на передовій. Революційне піаніно пробуде на площі кілька днів. На ньому всі охочі зможуть зіграти улюблені композиції. Пам'ятаємо і пишаємося нашими героями. Миру усім нам і слава Україні!